Ефективність навчання та рівень отриманих знань вимірюються екзаменами. Вже другий рік поспіль через світову пандемію коронавірусу Міністерство освіти і науки України звільняє школярів від проходження державної підсумкової атестації. Тож цього року МОН звільнили від проходження ДПА здобувачів освіти закладів загальної середньої освіти 4-х і 9-х класів. Зокрема, це стосується 11-класників. А як же вступати цього року до вишів чи коледжів? Детальніше в сюжеті. Отак вчишся 9 років, ба більше 11, а потім перехвилювався на ДПА і все. Оцінки вплинуть на атестат. І що, дарма прикладав стільки зусиль заради високих балів? Видихаємо. Державна підсумкова атестація скасована. В умовах світової пандемії коронавірусу таке рішення сприятиме організованому завершенню навчального року учнями, які закінчують здобуття початкової та базової загальної середньої освіти. У Міністерстві освіти і науки України пояснили, що значить відміна ДПА. Оця от державна підсумкова атестація скасовано повністю. Лише діти, які хотіли би її пройти, вони можуть за бажанням її пройти. Це не пов'язано з зовнішнім незалежним оцінюванням для вступу в заклади вищої освіти. Оце ніхто не скасовував, і зовнішнє незалежне оцінювання для вступу в заклади вищої освіти, воно залишається. Ну, іншими словами, це значить що? Що якщо ви не плануєте вступати в заклади вищої освіти, то ви абсолютно нормально завершуєте школу, виставляються річні оцінки, як положено, державна підсумкова атестація скасована. Якщо ви хочете вступати в заклади вищої освіти, ви обов'язково проходите зовнішнє незалежне оцінювання. Це Олексій. Цього року хлопець закінчив 11 клас. Каже, вже знає, до якого вищого навчального закладу вступатиме. Заздалегідь дізнався про потрібні іспити. Це українська мова та література, а також історія чи англійська мова на вибір. Саме ці предмети хлопець повинен скласти на ЗНО. Так як державну підсумкову атестацію скасували, відповідно для вступу не потрібно здавати обов'язкові предмети, наприклад, математику. Математика мені там не нужна. Я себе розумію, що я її просто здавати не буду. Як нам сказали, можна как бы, на неї навіть не приходити, навіть якщо я зареєстрирован. І допуск следующим екзаменам буде. А от брату Олексія Юрію ще більше поталанило. Юрій цього року закінчує 9 клас. Тобто відміна ДПА дає йому право взагалі без державних іспитів продовжити навчання. Ну тільки якщо за власним бажанням, а не вийде, оцінку можна не ставити. У відповідному документі про освіту учнів, звільнених від ДПА, робиться запис «Звільнений або звільнена». Можна прийти до 10-11, можна піти у заклад вищої освіти із вступним екзаменом до нього. Якщо дитина не склала ДПА після 9 класу, то це не критично. Наразі, в зв'язку з новими правилами до вступу, ми можемо приймати без ДПА після 9 класу. Тобто для вступу потрібно свідоцтво та додаток до свідоцтва. Викладачка коледжу запевняє, фахова передвища освіта, яку можна здобути в коледжі, як альтернатива може бути і в нагоді 11-класникам. 11-класник може здавати ДПА у формі ЗНО та прийти до нас з цими результатами, якщо він хоче вступати або якщо його бали недостатньо високі для того, щоб вступати в університет. Також він може не складати ЗНО і без ЗНО прийти до нас вступати, але буде писати вступні іспити вже саме в коледжі. Аліна Гирюш та Карина Храмченко, Руслан Онищенко. Новини «Правда» тут.